Бюджетна епопея. Верховна Рада взялася за державний кошторис, внесли 3000 поправок. Що саме хочуть переписати і до яких статей найбільше претензій? Дозвіл на мандри з опівночі. Їздити між регіонами можна буде лише із вакцинацією або ПЛР-тестом. Хто перевірятиме документи і що робитимуть із порушниками? Ковідне пекло. Українські лікарі працюють майже без відпочинку. Серед пацієнтів рекордна смертність і ампутації через тромбоз. Чи рятує вакцинація? Одне на всіх. Чи справді відкрите небо з Європою змінить пасажирську авіацію в Україні? І який шанс дає угода вітчизняним виробникам літаків? Люди як зброя. Від мігрантів, яких постачає Європі Білорусь, потерпають вже навіть німецькі міста. Чи дійде до закриття кордонів усередині Шенгену? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Бюджетний день у парламенті. Нардепи взялися за проєкт кошторису на наступний рік. До першого читання від народних обранців надійшло понад 3 тисячі поправок на 80 трильйонів гривень. Звісно, комітет усі не врахував, тож відхилені пропозиції розглядали сьогодні у сесійній залі. Продовжать роботу і завтра. Тож, чи сильно змінився проєкт держбюджету, з якими фінансами пропонують нам жити наступного року, які ще кулуарні питання вирішили сьогодні депутати? Розкаже Анна Каменева. Кадрові перестановки в уряді. Міністра екології Романа Абрамовського звільнити можуть уже завтра. Та головне питання – хто прийде на заміну? У кулуарах це активно обговорюють. На крісло міністра претендентів багато. Є і колеги-нардепи, кажуть у монобільшості. Кандидатура також Андрія Жупанина розглядається. Є кілька кандидатів, але ми ще не спілкувалися на фракції. У нас буде засідання фракції, очевидно, 1 листопада. А в залі тим часом взялися за проект держкошторису на наступний рік. Та спершу треба змінити бюджетний кодекс. Утім, фракції цей документ розкритикували. Мовляв, у ньому пропонують зменшити доходи місцевих бюджетів. Наприклад, як податки від продажу комунальної землі. Раніше це йшло в місцевий бюджет. Зараз 70% вилучається в державний бюджет. Освітня субвенція, залишки якої лишалися в місцевих бюджетах, зараз планують їх вилучати в державний бюджет. Ліквідація бюджетів розвитку для територіальних громад. Ви пропонуєте, щоб Міністерство фінансів, державні адміністрації мали право зупиняти фінансування місцевих бюджетів аж до рішення суду. Тож документ таки зняли з розгляду і взялися за сам проект держбюджету. До першого читання депутати подали понад 3 тисячі поправок. На рекордну суму понад 86 трильйонів гривень. Це, по суті, додатково ще 57 бюджетів. Лише половину пропозицій комітет урахував, та основні розрахунки залишилися незмінними. Гривня стабільна, долар 28,6, мінімальна зарплата 6700, тобто збільшиться лише на 200 гривень. Також ВВП зросте до майже 4%, а держборг зменшиться. Та в Рахунковій палаті прогнози не такі оптимістичні. Уряд прогнозує зростання ВВП на 3,8%. За нашою оцінкою, це дещо оптимістично. Таке зростання може не відбутися. 571 мільярд гривень запозичені в наступному році повністю підуть на погашення та обслуговування державного боргу. Це майже третина всіх надходжень бюджету. Але існує ризик, що заплановані позики не вдасться вчасно залучити у повному обсязі. Не змінилися й заплановані раніше видатки на медицину. Це 193 мільярди гривень. Залишилося в проєкті збільшене фінансування безпеки і оборони – 319 мільярдів. Та диявол ховається в деталях. Вони, щоб показати загальну суму, що у нас таке велике збільшення, просто показали всіх, кого, знаєте так, хто має погони або якісь спецзвання, хто займається там на вулиці охороною. Найбільше критикують нардепи закладений у бюджет прожитковий мінімум – майже 2400 гривень. Було таке гарне, класне гасло – кінець епохи бідності. Класне гасло, супер. Я хочу, щоб ви почитали ваш бюджет. Закладено 50% прожиткового мінімуму практично для всіх категорій. Для працюючих людей, для непрацюючих, читайте, пенсіонерів. І навіть для діток. І навіть за прожитковим мінімумом він в 2-4 рази менше, ніж реальні цифри. Про яке подолання бідності ми говоримо? Про це в умовах зростаючих тарифів, це в умовах субсидій, які знижуються. Я не розумію, як може бюджет прийматися без ціни на газ, яка є
складової в тарифах. Інвестиції в енергоефективність, друзі, 2,5 мільярда гривень – це все одна тисячна ВВП, при тому, що ціна на газ перебила $1000 в світі, при тому, що зростають ціни на енергоносії. Де інвестиції в збільшення видобутку газу? У Мінфіні обіцяють знайти гроші на деякі проекти, але є умова. Додаткове фінансування розвитку територій, додаткове фінансування реалізації інфраструктурних проєктів, розвиток, в тому числі, аеропортів, протиковідні заходи, реалізацію програми «Питна вода України», розвиток об'єктів соціально-культурної сфери. За умови схвалення парламентом законопроекту 5600, це є цілком реальним. 5600 – це скандальний законопроект про податкові зміни. Опозиція критикує його ще відтоді, як документ тільки потрапив у парламент. То, що облагають налогом продажу сільськогосподарської продукції зі своїх приусадібних участків, то це реально дополнительна нагрузка на людей. Це прийде до того, що раніше було при режимі, який вони критикували, коли за кожну яблуню чи за кожну корову чоловік повинен був давати налоги. Государство. Вот сегодня к этому пытаются привести. Поэтому мы будем против этого законопроекта. Розглянути податкові зміни нардепи планують уже завтра. Та спершу закінчать із поправками до держбюджету на наступний рік. Сьогодні пройти усі не встигли. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. Шоста червона. Від цієї суботи, 23 жовтня, Сумська область переходить до режиму посилених карантинних обмежень, але повного локдауну не запровадять, навіть у червоних зонах. Інакше економіка буде у нокдауні, кажуть в уряді. Тож бізнес працюватиме незалежно від кольору регіону. Єдина умова – це вакцинація. Ковід-сертифікат стає перепусткою у безкарантинне життя. І вже від завтра, якщо ви плануєте поїздку в інше місто, разом із квитком готуйте паспорт щеплень. Докладно про транспортно-карантинні вимоги розкаже наша Олена Менталюк. Те, про що попереджували ще минулого тижня, наближається. Тепер будемо подорожувати по-новому. Збираєтесь в інше місто? Крім валізи та квитка, не забудьте ковід-сертифікат. Бо вже цієї ночі діятимуть нові правила. Всі міжобласні перевезення будуть дозволені лише, якщо пасажири мають ковід-сертифікат або чинний негативний тест. Ми говоримо і про залізничний, і про авіаційний, і про автобусний транспорт. І тут важливе уточнення. Ковід-сертифікат потрібен лише, якщо ви їдете в іншу область. У межах регіону поки що можна пересуватися без паспорта вакцинації. Єдине, що має значення – карантинний колір місця посадки. Розрізняються регіони посадки, або це жовта зона, або червона. Для жовтої зони достатньо, якщо це дводозна вакцина, що в пасажира є відмітка про отримання однієї дози. Якщо це вже є червона зона, то потрібно вже мати повний курс вакцинації. Але ці правила не поширюються на неповнолітніх, бо ж підлітків молодших за 18 років у нас поки що не вакцинують. Що ж робити тим, хто не хоче або не може зробити щеплення проти ковіду? Не всі ж можуть вакцинуватися. Я, наприклад, перенесла вже коронавірус. Ну, звісно, це було давно, а зараз у мене таке стан, що я не можу зробити прививку. Тож єдина альтернатива для таких, як пані Наталія, ПЛР-тест. Він має бути зроблений не пізніше, ніж за 72 години. Підійде й експрес-тест. От тільки, на відміну від вакцинації, ця процедура не безкоштовна. До речі, на вокзалах великих міст обіцяють встановити й лабораторії, де за 15 хвилин можна зробити тест, і мобільні пункти, де можна буде вакцинуватися. Інформація про вакцинування буде розміщена, вона вже розміщується на вокзалі, буде відкрито цей пункт. І незалежно, це може бути провідник, це може бути будь-який працівник залізниці, який надасть інформацію, і громадянин, наш пасажир, зможе піти і зробити вакцинацію. Далі питання контролю. В аеропортах ковід-сертифікати та ПЛР-тести перевірятимуть під час посадки. Зрештою, це вже й так роблять. На залізничних вокзалах документи треба буде показати провідникові, і він має право не пустити у вагон. А от встановлювати справжність довідок або висаджувати пасажира з поїзда можуть лише правоохоронці. Що ж до автобусних перевезень, то тут відповідальність перекладено на перевізників. Ми сьогодні маємо чітко назвати відповідальних осіб. Наприклад, або ж це будуть
керівники автотранспортних підприємств або фірм, які здійснюють ці перевезення наших громадян, осіб, які безпосередньо несуть відповідальність, як адміністративну, так деколи і кримінальну, можливо, за недотримання епідеміологічних заходів. А покарання за порушення – штраф. Що думають про це самі люди? Їдемо на залізничний вокзал у Дніпрі. Біля кас – черги. І не всі люди стоять по квитки. Наталія свої до Трускавця здає. Каже, ситуація зараз занадто нестабільна, щоб подорожувати. Планували їхати з Дніпра в Трускавець. Дуже обстановка незвісна во Львові. Непонятно, может быть, ведут. И тесты сдавать, это вообще сумасшествие, конечно. При этой обстановке, я считаю, делать вакцину. Все, дают нам все права. Я вакцину первую сделала, жду вторую, буду ездить свободно. Та, звісно, не всі хочуть вакцинуватися, навіть попри нові транспортні правила. На пероні на свій потяг чекає пані Олена. Вона антивакцинаторка і цього не приховує. На моє рішення це ніяк не повлияє. Не хочу, не збираюся робити це, не вважаю потрібним. Примусової вакцинації в Україні немає. Чи робити щеплення і справді вирішувати кожному. Але зрозуміло одне – з такою категоричністю вже від завтра далеко не заїдеш. Олена Медалюк, Іван Віленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Ковідна статистика не покращується, і показники інфікування, і показники смертності є чи не найбільшими за останні півроку. Позитивний тест на коронавірус напередодні отримали майже 19 тисяч українців. 5 тисяч померли, при цьому одужали 7605 пацієнтів. Попереду, за кількістю нових хворих регіони, які перебувають у червоній зоні, це Одеська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька області. Водночас щепилися за минулу добу понад 220 тисяч українців. І рекорди імунізації ставить Львівщина, хоча ситуація у регіоні не найгірша. До пунктів вакцинації там довжелезні черги. До речі, вже з 1 листопада у Львові потрапити у ресторани можна буде лише із ковід-сертифікатом. Про наміри посилити карантин, якщо епідситуація не покращиться, заявив мер міста Андрій Садовий. А от що відбувається у місті зараз, яка ситуація у лікарнях, розкаже Христина Гашенко. Це лікарня швидкої допомоги Львова. Тут найбільше в Західній Україні ковідне відділення – 730 ліжок. Сьогодні в медзакладі більше 400 хворих. І якщо ще рік тому ковід уражав людей похилого віку, то зараз більшість пацієнтів – молодь. І майже всі в тяжкому стані, причому хвороба прогресує дуже швидко. Це може бути від 3 до 5 днів. Відповідно, вони вже поступають в важкому стані пацієнти з двобічною пневмонією, практично тотальною, від 60 до 90% ураження легеневої тканини. Медсестри ледь встигають міняти крапельниці. Кажуть, пацієнти самостійно не можуть навіть склянку в руках утримати. Важче протікає, більша смертність. Хворі набагато важче. Лежачих дуже багато. Тобто, які не можуть собі навіть води подати. А це вже реанімація. І тут усі 50 ліжок зайняті. Люди на апаратах ШВЛ у критичному стані. І абсолютно всі не щеплені. Саме тут вранці померла 40-річна жінка, мати 3 дітей. Медики боролися за її життя кілька діб. Реанімували тричі, але марно. Найстрашніше є те, що пацієнтка помирала в свідомості. Пацієнтка помирала від прогресуючої дихальної недостатності, де на комп'ютерному томографічному знімку є повністю відсутні легені. Легені молодої жінки згоріли, їй просто не було чим дихати. Померла була противницею щеплень, хоча лікарі кажуть, нині вакцинація – єдиний шанс врятувати життя від коронавірусу. І в поліклініці цієї лікарні пацієнти стоять у черзі, щоб отримати укол. Частина попередньо записалася, а решта сидять у живій черзі. Звичайно, мені би легше було записатися і прийти на ту годину, на яку годину я записана. І я би стільки часу не тратила. Ну, так приходиться сидіти і чекати. Сидять і чекають навіть ті, хто ще донедавна і не планував вакцинуватися. Сергій прийшов, бо без щеплення не допускають до роботи. Препарати є на вибір, але виявляється, обрати, що колоти, не так просто. Pfizer, AstraZenec і CoronaVac. В живої черги я CoronaVac не можу отримати, тільки Pfizer. І AstraZenec також не можу, бо треба на AstraZeneca хоча б 8 людей. Де їх зібрати? А вже мушу Pfizer-ом, бо завтра будуть перевірки. Інколи який препарат обрати пацієнтам радять лікарі, як пані Надії. Син казав, мама, до Pfizer. А вони кажуть, що краще. У вас хвороби різні, ви вже старі. Не будуся сварити.
Ще у вересні тут, біля кабінету щеплень, таких черг не було. Зараз розглядаємо терміново такий момент, щоб запровадити вакцинацію з 8 і до 8 вечора, також задіяти суботи. Це те, що ми можемо зробити від себе, просто збільшити час для допуску до вакцинації. Охочих підставити плече під укол побільшало на 300%, кажуть лікарі. І причин кілька – це і ковідний сплеск, і нові карантинні вимоги. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. 40 тисяч підроблених ПЛР-тестів та ковід-сертифікатів продали зловмисники протягом останнього року. Викрито угруповання із 10 осіб, що незаконно виготовляли та продавали тести з негативним результатом на коронавірус, а також сертифікати про вакцинацію. Вартість такого тесту становила 400 гривень, сертифіката – 1500. Покупці не проходили жодних процедур, лише надавали свої дані для оформлення документів. Замовлення приймали у соцмережах, незаконно використовуючи логотип медичної лабораторії та печатки лікарень. За скоєне зловмисникам може загрожувати до 8 років ув'язнення. Цинізм зловмисників зашкалює. В той час, коли вся спільнота докладає максимум зусиль, щоб зменшити негативні наслідки від COVID-19, злочинці своїми діями сприяють зараженню більшої кількості громадян. Правоохоронцями проведено 23 обшуки, вилучено комп'ютерну техніку, телефони, банківські картки, грошові кошти, печатки та штампи медичних закладів, а також особисті печатки лікарів. За скоєне зловмисникам може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають. На Донбасі повітряна атака проти мирних жителів. Сьогодні в день ворожий безпілотник обстріляв селище Верхньотурецьке біля окупованої Горлівки. Три саморобні бомби впали просто посеред житлового кварталу. Момент вибуху однієї з них зафіксували вуличні камери спостереження. Лише дивом обійшлося без постраждалих. Адже боєприпаси були начинені численними вражаючими елементами. Це вже не перша така атака. Нещодавно з дронів скинули снаряди на місто Щастя на Луганщині. Поки що виясняємо, що це таке, але це не стан, незвичний для нас вог. Це було щось потужніше. Я абсолютно байдуже їм було, що поруч знаходяться цивільні будинки, що поруч знаходиться залізнична станція. На щастя, ніхто не постраждав, там трошки вікно розбило, трошки побігали в укриття військовослужбовця, але все добре. А от на передових позиціях без поранених сьогодні не обійшлося. Ворожа куля влучила у бійця неподалік Березового. А поблизу Красногорівки та Золотого ворог вів вогонь із мінометів забороненого калібру. Що відбувається на фронті зараз, розкаже Станіслав Кухарчук. Ще 8 років тому дачники збирали тут врожаї, а поряд працювали численні підприємства. Зараз пейзаж Авдіївської промзони більше схожий на ілюстрацію апокаліпсису. Від початку війни бої тут ні на день не стихають. Неподалік від Авдіївки зранку працюють спостерігачі ОБСЄ, тож у наших військовиків є час на передпочинок. Ледве вони поїдуть, промзона знову спалахне. Не тихо працюють. Безпосередньо працюють після того, як потемніє, щоб ОБСЄ та ті, які дивляться за мінськими домовленостями, не змогли відслідкувати те, що вони працюють з забороненою зброєю. Місцями між нашими та ворожими укріпленнями не більше, як 100 метрів. Аби непомітно дістатися позицій, нам іноді доводиться переходити під землею. Один із таких коридорів бійці прозвали вулицею червоних ліхтарів. Амстердам плюс. Щоправда, проходи такі вузькі, що доводиться знімати амуніцію. Ну, так от. А, сюди. Краще під землею без бронежилета, аніж зовні з кулею в голові, жартують бійці. Дерева вже скинули листя, тож місцевість тут проглядається на всі біч. Хоча ворог теж намагається зайвий раз у поле зору не потрапляти. Ну, вони не ризикують, так? Відкрито пересуватися. Відкрито пересуватися не ризикують, тому що знають, що можна напроситися. Навіть попри присутність спостерігачів, тиша тут доволі оманлива. Постійно, так. Ми вже починаємо стріляти. Замітили нас. Таким чином, каже Денис, ворог намагається спровокувати наших вояків на вогонь у відповідь. Тому на ці простріли бійці не звертають уваги. Такі вже хитрощі позиційної війни. Все простріляно,
всі роблять, і ложні, і запасні, і основні позиції переносять. Тобто тут зараз війна більше мізків, ніж зброї? Ну так, да, можна сказати так. Та головне завдання наших захисників не тільки переграти противника, а й не дати йому просунутись уперед. За спинами вояків – Авдіївка, а з промзони ворог її може розстрілювати майже в притул. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». Донецька область. Єврокомісія виділить для жителів Донбасу додаткові 3,5 мільйони євро. Кошти мають спрямувати на гуманітарну допомогу для найбільш вразливих категорій населення – це пенсіонери та особи з інвалідністю. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на прес-службу представництва Євросоюзу в Україні. Загалом цього року Єврокомісія виділила 29 мільйонів євро гуманітарної допомоги для Сходу України, а від початку війни – 194 мільйони. Українських прикордонників забезпечать сучасною технікою та озброєнням. Це обіцяє президент Володимир Зеленський. Він сьогодні був на Черкащині і там відкрили лінію із виготовлення елементів для прикордонних загороджень, а також центр підготовки кадрів для безпілотних авіаційних систем. За словами президента, переоснащення прикордонної служби є частиною реформи українського війська загалом. Професійний, вмотивований та відданий своїй справі прикордонник є запорукою безпеки кордону та захисту держави Україна. Не реформуючи наше військо, ми не зможемо протистояти підступному ворогу. За останні роки в Україні проводиться дійсно масштабне реформування всіх складових сектору безпеки і оборони України, включно з прикордонною службою нашої держави. Ми продовжуємо втілювати стандарти НАТО та удосконалювати взаємосумісність наших військ з військами Альянсу. Перекрити білоруський маршрут. Влада Німеччини посилює перевірки на кордоні з Польщею, а Польща, Литва та Латвія просять ЄС запровадити додаткові санкції проти режиму Олександра Лукашенка, який фактично переправляє біженців до країн ЄС. Про нову міграційну кризу, з якою нині має справу Євросоюз, розкаже Тетяна Логунова. Німецьке містечко Айзенхюттенштадт, що на кордоні з Польщею, уже кілька тижнів благає офіційний Берлін про допомогу. Тут міститься табір для біженців, які нелегально прибувають до Німеччини так званим білоруським маршрутом. Тобто прилітають у Мінськ, за сприяння білоруських силовиків переходять польські чи литовські кордони і опиняються на території ЄС. За останні кілька місяців цим маршрутом до Німеччини прибули понад 5 тисяч мігрантів. З Іраку, Афганістану та Сирії. Як зупинити наплив біженців і не допустити нової міграційної кризи? Ці питання сьогодні обговорювали на засіданні німецького уряду. Напередодні наради ширилися чутки, що Німеччина планує забути про Шенген і запровадити на кордоні з Польщею тимчасовий контроль. Утім, цього не сталося. Політики домовилися лише посилити перевірки. Про ухвалені заходи боротьби з напливом мігрантів розповів міністр внутрішніх справ Німеччини. Серед них спільні рейди німецьких і польських силовиків у прикордонних районах. Використання мігрантів як політичної зброї – це форма гібридної загрози. І це проблема, яку ми можемо розв'язати тільки спільно. Коли хтось намагається вирішувати політичні конфлікти за рахунок мігрантів, тисне у відповідь на санкції, Захід має діяти рішуче. Інакше від цього виграє третя сторона. Свої кордони з Білоруссю укріплюють Польща, Латвія та Литва. Лідери цих країн закликають ЄС посилити санкції проти режиму Олександра Лукашенка, який фактично переправляє біженців до країн Євросоюзу. Йдеться передусім про заходи впливу на авіакомпанію «Белавія», на літаках якої мігранти прилітають у Мінськ. Частину свого флоту перевізник орендує в європейських компаній, і офіційний Брюссель може заборонити такий лізинг. Очікується, що це питання докладніше розглянуть на саміті ЄС. Він стартує завтра і триватиме 2 дні. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Нуль обмежень та доступ до всіх європейських аеропортів. Україна та ЄС підписали угоду про спільний авіаційний простір. Відтепер українські та європейські перевізники зможуть літати між будь-якими аеропортами ЄС чи України без жодних обмежень. Що очікувати українським пасажирам та чи готові в Україні до авіаційного напливу? Розкаже Ірина Розова.
Без їхнього дозволу жоден літак навіть двигуна не заведе. Очі, вуха та мозок екіпажу повітряного судна. Авіадиспетчери. Тут, у головному диспетчерському пункті на Київщині, робота кипить 24/7. Ціла команда працює над тим, аби літаки успішно злітали та сідали. Гордість за себе, що ти в такому процесі важливому, надважливому задіяний. Віталій Ломашевський у кріслі авіадиспетчера 13 років. І за цей час бувало різне. Пам'ятає, як одного разу через аварію пілот запросив екстрену посадку в Борисполі. Але він підходив високо, і я йому запропонував зробити маневр, який надасть йому можливість безпечно зробити посадку. Після цього маневру у нього запрацювала резервна система, і він успішно приземлився в аеропорту Жуляни. Коли літаків в українському небі стало більше, згадує Віталій, довелося підтягувати свою кваліфікацію до європейського рівня. Тож навчався в Італії та Великій Британії. Перевірити всі знання на практиці довелося під час Єврочемпіонату. Це було достатньо інтенсивно. За одну годину тоді з сектору підходу, так називаємого, у нас пройшло 75 літаків. Це з моїм колегою, ми працювали в той час. Було достатньо цікаво. Віталій зізнається, нудьга – найнебезпечніша річ для диспетчера. Такого висновку дійшов під час жорсткого локдауну, коли залізні птахи практично перестали літати. Тепер усе налагоджується. А нещодавно Україна ще й підписала угоду про спільний авіапростір з Європейським Союзом. Підписання спільного авіаційного простору являється більш уже формальним документом, оскільки ми уже давним-давно працюємо під європейськими прапорами, ще починаючи з 2004 року, тобто це вже остаточний і завершуючий етап, коли Україна в аеронавігації повноцінно стає повноправним, якщо можна так сказати, або рівноправним членам Євроконтролю. Наші всі внутрішні процедури відповідають уже європейським правилам. Спільний з Європою авіапростір долучив Україну до великого авіаринку. Тож перевізників побільше, а квитки стануть доступнішими. Безпосередні конкуренти з когорти лоукостів, так і інші європейські перевізники будуть розширювати свою маршрутну мережу, в тому числі на Україну, оскільки Україна – це дуже великий також ринок авіаційних перевезень, у нас дуже велике населення, у нас на сьогоднішній день дуже великий потенціал для розвитку мобільності населення. Відтепер для європейських авіакомпаній зняті обмеження на внутрішні українські перевезення. Тож не дивуйтеся, якщо незабаром побачите в продажу авіаквитки відомих лоукостів, наприклад, у напрямку Київ-Одеса. А ще з підписанням угоди ЄС визнає українські сертифікати, видані літакам вітчизняного виробництва. Ірина Розова, Сергій М'ясоєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Україна повністю готова до опалювального сезону. У цьому запевняє прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він каже, що в українські підземні сховища закачали майже 19 мільярдів кубометрів газу. На думку голови уряду, цього достатньо, щоб пережити холоди. Утім, Кабмін готується і до інших сценаріїв. Запровадження надзвичайної ситуації в регіонах дозволило «Нафтогазу» швидко укласти договори на поставку газу з усіма бюджетними установами по всіх регіонах України. При цьому не розтягувати цей процес на тижні, і саме такі зобов'язання взяв на себе «Нафтогаз». Школи, лікарні, дитячі садочки отримують газ по ціні, яка домовлена в меморандумі, а саме 13 гривень 60 копійок без ПДВ та доставки. Зникнення у Кривому Розі. Поліція розшукує друга померлого у понеділок Андрія Павлова. Це брат покійного мера Костянтина Павлова. В'ячеслав Малютяк зник за загадкових обставин. Він вийшов із дому і не повернувся. Телефон чоловіка знайшли у вантажівці в іншому місті. Я нагадаю, що причиною смерті Андрія Павлова судмедекспертиза назвала випадкове отруєння алкоголем, а міського голову Кривого Рогу виявили застреленим на порозі власного будинку у серпні. Слідство досі триває.
Затриманого у Грузії Михайла Саакашвілі рекомендують перевести до лікарні профілактично. Це висновок консиліуму медиків, які оглянули політика у в'язниці. Все, аби уникнути ускладнень, адже Саакашвілі голодує вже майже 3 тижні. Хоча термінової госпіталізації політик не потребує. Я нагадаю, що Михайло Саакашвілі, який є громадянином і Грузії, і України, його затримали 1 жовтня у Тбілісі. Туди він поїхав, аби підтримати свою політичну силу на місцевих виборах. Там Саакашвілі одразу заарештували і помістили у СІЗО. Колишнього президента звинувачують у 3 кримінальних справах, а ще йому інкримінують незаконний перетин кордону. Олексій Навальний отримав премію імені Сахарова. Російського опозиціонера номінувала на цю нагороду Європейська народна партія. Сам Навальний зараз у в'язниці, куди його помістили після повернення із Німеччини, де політик лікувався після отруєння новачком. Навальний – активний опонент влади. Почесну нагороду Європарламента Європарламент вручає борцям за права людини із 1988 року на честь радянського фізика та правозахисника Андрія Сахарова. 2018 року її отримав український режисер із Криму Олег Сенцов. І знову про бюджет. Головний кошторис депутати сьогодні ухвалили у першому читанні. І головні документи вивчали не лише нардепи, а й незалежні експерти. І їхня оцінка така. Якщо документ не зміниться, то соціального прориву наступного року нам з вами чекати не варто. Докладніше далі. Дефіцитний, але місію МВФ влаштовує. Саме так тезово можна охарактеризувати проект бюджету, який депутати сьогодні ухвалили у першому читанні. Дефіцит – 188 мільярдів гривень. І цей показник менше від цьогорічного майже на 60 мільярдів. Даний бюджет, можна назвати його консервативним, який відповідає очікуванням наших міжнародних партнерів, зокрема Міжнародного валютного фонду. Та чи відповідає він очікуванням українців? А головні соціальні цифри такі. Інфляція – 6%, курс долара 28,5 гривень, прожитковий мінімум на рівні 2,5 тисяч, середня зарплата 15 тисяч, мінімальна 6,5. І вже традиційно ображені пенсіонери. Їм обіцяють докинути мізер. Пенсійний фонд явно недофінансований, тому що на дотацію пенсійному фонду, фактично на виплату пенсії, якщо простою мовою казати, спрямовано 201 мільярд. Це явно недостатньо. Здебільшого бюджет на 22-й рік не хапає зірок з неба і консервує ту ситуацію і ті проблеми, роками накопичені в економіці України, які нам всім відомі. Це, зокрема, і величезні борги за житлово-комунальні послуги, це і мізерні соціальні стандарти, це прожитковий мінімум, який не відповідає фактичним реаліям. В ньому не передбачається жодних стимулів для економічного зростання, а також залишаються певні ризики, пов'язані з тим, що у випадку запровадження карантинних заходів в бюджеті не передбачаються підтримки малого бізнесу. А ще планують скоротити субсидії майже на 19%. А хто ж в пріоритеті? Армія та правоохоронці. На них статті видатків найбільше. Зокрема, на 20% планують збільшити фінансування Радбезу. Ще один напрямок, на яких не шкодують бюджетних грошей – цифровізація і дороги. Куди ж будуть спрямовуватися кошти бюджету? Це, по-перше, будівництво і дороги. Там на дороги близько 124 мільярдів. Це традиційно при всіх владах фінансування силовиків, правоохоронців. Тобто ми бачимо, що влада продовжує виділяти все більше і більше коштів на утримання силовиків, які мають забезпечити її таку подушку стабільності. Чи зміняться бюджетні пріоритети і цифри? Наступний місяць покаже. Друге читання проекту бюджету обіцяють не пізніше 20 листопада. Олена Логінова, В'ячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтер». Масштабна аварія на Одещині. 3 людей загинули і ще 12 потрапили у лікарні. На трасі Одеса-Київ біля селища Любашівка зіткнулися 2 вантажівки і 3 легковики. Постраждалих доправили у місцеву лікарню. Серед них 2 підлітки. У всіх політравми, забої, переломи, рублені рани. Поліція попередньо встановила, що ДТП спровокував водій ваговозу ДАВ і його вже затримали. За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen, рухаючись у напрямку Одеси, в умовах обмеженої видимості через туман, скоїв зіткнення з тягачем ДАВ. Слідом під'їхали автомобіль ВАЗ та мікроавтобус з пасажирами, водії яких, побачивши аварію, також зупинилися на проїзній частині.
У цей час у зазначеному напрямку рухався ще один автопоїзд ДАФ, водій якого допустив зіткнення з іншими транспортними засобами, внаслідок чого сталося їх загорання. Засвітись, щоб тебе побачили водії. Вже рік, як в Україні діють правила дорожнього руху, що зобов'язують пішоходів у темну пору доби одягати жилети та аксесуари із світловідбивними стрічками. Водночас статистика аварій дедалі тривожніша. Цього року сталося на 20% більше ДТП, ніж торік. І кожен третій загиблий – це пішохід. Як убезпечити себе на дорозі, дізнавалася Оксана Топальська. Нічна аварія на трасі у Волинській області. Троє людей потрапили під колеса на пішохідному переході. Один загинув на місці, двох госпіталізували, водієві загрожує тюрма. Появилися злети просто. Все, я теж не спів нічого зробити. Невідомо, чи сталося б таке, якби пішоходи були зі світловими стрічками. Адвокат Ігор Лепявка розповідає, якщо людину збили на зебрі, суд зазвичай визнає винним водія. Якщо ж пішохід мав світлоелементи, покарання буде суворішим. Був випадок, коли пішохід потрапив у ДТП, знаходячись у світлоповертальному цьому жилеті. Водій отримав свій вирок, скажімо так, відшкодував шкоду потерпілим у повному обсязі і отримав умовний срок. Зміни у правила дорожнього руху уряд вніс торік у листопаді та зобов'язав пішоходів одягати світлострічки у темну пору доби. Закон ухвалено поки у першому читанні. Є такий простий елемент, як просто ремінь, який за одну секунду вдягається, і ми розуміємо, що людину видно повністю. Як світитися на дорозі, добре знають велосипедисти. Кажуть, людину зі світлострічками видно на 150 метрів. Ризик аварії менший у восьмеро. Використовуємо додаткові світлоповертачі, які можна одягнути або на саму раму велосипеда, якщо це прислет, або можна одягнути на себе, наприклад, на руку. Вийти ввечері на дорогу та перевірити дотримання правил пішоходами ми запросили поліцію. Патрульні відмовилися. Відписали, що не мають часу на ревізії. Тому йдемо у рейд самостійно. Чому не носите? Ще не купила, бачите, я не знала просто. Я всіх дані не нарушаю. І якщо буде щось нове, я теж буду це все соблюдати. А чому сьогодні не носите? Поки ні, у нас на рюкзаках є. А на цій одежді нету. Поліція може зробити зауваження за відсутність стрічки. А от виписати штраф за це непросто, пояснюють юристи. Адже не кожен пішохід-порушник має посвідчення особи. А носити постійно при собі паспорт закон не зобов'язує. Пішки, ти чи на колесах, правила дорожнього руху існують для твоєї особистої безпеки, а не для того, щоб змагатися із поліцейськими. Наприклад, у Естонії за останніх 10 років кількість ДТП зменшилася на 60%. Там світловідбивні жилети носять діти, дорослі та навіть пасажири нічних автобусів. Оксана Тупальська, Олег Невідомський, телеканал «Інтер». Життя понад сотні людей забрали потужні повені та сови ґрунту в Індії та Непалі. Десятки вважають зниклими безвісти. Вода затопила будинки, автошляхи, заблокувала рух транспорту. Сотні людей залишилися без домівок. Рятувальники визволяють тих, хто опинився у пастці, і перевозять їх до тимчасових притулків. Влада Непалу попередила про загрозу ще більших опадів. В Індії від зливу найбільше потерпає північний штат Утаракханд. Загони надзвичайників працюють там безперервно. Надпотужні повені наробили багато шкоди. Нині наші рятувальники вирушають туди, де потрібна поміч. Намагаємося допомогти тим, хто постраждав найбільше. Забезпечуємо їх усім необхідним. Зараз підраховуємо збитки внаслідок цих жахливих повеней. На сході Африки у горах стрімко тануть льодовики. Про це заявили в ООН і припустили, що всі вони можуть зникнути вже до 2040 року. До чого можуть призвести кліматичні зміни на континенті, розкаже Владислав Політ. Африканський континент потерпає від кліматичних змін. Зокрема, доволі швидко тануть льодовики на його сході. Такий звіт оприлюднили в ООН і додали, це призводить до більш масштабних негод, що час від часу вирують на материку. Це результат бездіяльності, що триває десятиліттями, і є причиною зубожіння людей. Однак ми з цим не миритимемось. Звіт є закликом, що діяти потрібно вже зараз.
В ООН попереджають, якщо тенденція не зміниться, то вже за 20 років льодовики можуть зникнути зовсім. Зокрема, йдеться про Кіліманджаро в Танзанії, Кенійську гору та Рувензорі. І це спровокує не лише численні повені, а й водночас сильні засухи. Цим звітом ми хотіли звернути увагу до всього світу на те, наскільки вразливою є Африка. Вона зовсім не готова і просто не зможе адаптуватися до змін клімату, зокрема потепління. 2020 рік став третім найтеплішим роком в Африці за останні три десятиліття. І саме такі показники мають руйнівний вплив на добробут жителів континенту. В ООН припускають, до середини століття ВВП Африки, ймовірно, знизиться на 3%. Це призведе до ще більшої бідності на континенті. І єдиним способом вирішити як кліматичні, так і гуманітарні проблеми є інвестування в Африку, вважають в ООН. Аби відреагувати на зміни клімату, нам потрібно інвестувати близько $3 трильйонів. Тоді ми зможемо допомогти людям адаптуватися до кліматичних змін на континенті і пом'якшити їхні наслідки. Ці витрати лише здаються величезними, проте в разі погіршення ситуації суми зростуть у рази. Відреагувати на зміни клімату закликають уряди в усьому світі й екоактивісти і наголошують. Серпнева доповідь ООН про те, що ситуація з глобальним потеплінням може вийти з-під контролю, аж ніяк не жарт. Владислав Політ, телеканал Інтер. У Японії почав вивергатися вулкан на горі Асо. Стовп попелу і диму здійнявся на понад 3,5 тисячі метрів. Каміння викинуло на відстань близько кілометра. Сталося це на південному заході Японії у префектурі Кумамото. Рівень небезпеки там підняли з 3 до 5. Людям заборонили наближатися до гори, а інформації щодо загиблих або поранених внаслідок виверження немає. Ми розширимо зону небезпеки внаслідок потужного виверження. Зберігається можливість повторних вивержень. Саме тому ми наполегливо закликаємо людей не наближатися до вулкана. Імпровізований історичний музей утворився через виверження іншого японського вулкана. На острові Йодзіма із морського дна піднялися кораблі-привиди. Судна, потоплені у часи Другої світової, а точніше їхні ржаві каркаси, встиляють узбережжя. Вулкан Сурібаті прокинувся кілька днів тому, і старезні кораблі викинули на суходіл підземними поштовхами. Наприкінці Другої світової у битві за Йодзіму американці затопили 24 японських судна. Перше місце у Сан-Ремо. 9-річна українка перемогла на міжнародному пісенному конкурсі в Італії. Дар'я Горошко з Одеси була наймолодшою учасницею. Змагалася вона із представниками понад 20 країн. З переможницею поспілкувалася наша Марина Глущенко. Ось він, переможний голос пісенного конкурсу. Дар'ї лише 9, проте співає вона дорослу пісню «Титаніум». Її виступ супроводжується живим оркестром. Дівчинка вперше опинилася на великій сцені міжнародного рівня. Перед виступленням я не волнувалася. А коли вийшла, у мене таке відчуття, що мені мікрофон, на репетиціях мені мікрофон встраювали, тому що, як я перша, я думала, що зараз мікрофон відкриється, прямо як на репетиції. Свій співочий шлях вона почала 3 роки тому. Паралельно займалася фігурним катанням та танцями. Згодом до щільного графіку додалася й школа. Даша показала гарні результати у всьому, за що бралася. Однак перевагу завжди віддавала вокалу. Попала ко мені Дашенька зовсім великою неумієчкою. Вона в нотки не попадала, у неї все розпливалось. Я одразу слышала голос хороший. Поэтому мы начали занятия, естественно, Даша приняла к себе. Мы начали заниматься, всяческие упражнения, распевки. И постепенно все выравнивалось. И, честно вам скажу, результат у нас просто мега. Потому что она выросла сама. Підтримати Дар'ю до Італії поїхали її батьки. Бабуся, яка кожного дня супроводжує онуку на кружки, залишилася тут. Була впевнена, що онука повернеться з перемогою. Я когда услышала первый раз, как Дашенька исполнила эту песню, я была, ну, мягко сказать, в шоке. Она, ну, не могла ее исполнить так, как надо. А когда я услышала перед уже выездом с
Сан-Ремо, я була в шоці, звісно. Вона вже зовсім по-другому її пила. У дитячому конкурсі приймали участь 22 країни. На сцену виходили талановиті діти віком від 9 до 16 років. Дар'я, наймолодша серед них, гідно представила Україну. Дар'я взяла перше місце, прославив нашу країну. Очень хорошо, достойно выступила, хоть она была и самая маленькая участница, но она справилась с задачей, и конкурсанты были очень многие все сильные. Незважаючи на свій вік, мала з легкістю встає о 7 ранку. Йде до школи, а після – на вокал, акторське мистецтво, фігурне катання та танці. І так щодня до 8 години вечора. На завантажений графік Дарина не жаліється, знаходить час і на себе. Розуміє, що завдяки завзятості та натхненню можна досягти успіхів. Марина Глущенко, подробиці, телеканал «Інтер». Велетенську рибину виловили біля берегів Іспанії. У сітку потрапила риба-місяць. Понад 2 тонни заважки та більше як 3 метри завдовжки. Її намагалися покласти на ваги, однак ті не витримали. Тож вагу визначили за складом туші та порівняно з іншими уловами. Риба-місяць вважається найважчою серед усіх кісткових риб. Цей вид вразливий, неїстівний. Тому після зважування здобич відпустили. Такі в нас сьогодні новини. Приємного вам вечора. Побачимось завтра.